справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 19 травня – День вишиванки. Це свято покликане зберегти народні традиції, створення та носіння українського етнічного вишитого одягу. Цього дня кожен українець повинен одягнути вишиванку чи вишитий костюм і піти у ньому на роботу, до садочку, до школи чи просто погуляти. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян. 19 травня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла, а вдень від 13 до 18 градусів тепла. «19 травня у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, а вдень 16-18 тепла». «19 травня у пологовому відділенні Тернопільської міської лікарні номер 2 відбудеться акція «Народжені у вишиванці». Усі дітлахи, які народяться цього дня, отримують у подарунок вишиванку. Я ж бажаю усім гарного настрою, з Днем вишиванки. Зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.